Медичні працівники області продовжують працювати наповну. Від початку повномасштабної війни роботи у них суттєво побільшало, оскільки у кілька разів зросла і кількість населення краю. Починаючи з 24 лютого, понад 100 тисяч вимушено переміщених осіб отримали медичні послуги закарпатських лікарів. Зокрема, станом на 20 липня ця цифра складає 113 202 особи. Найчастіше ВПО звертаються за допомогою до консультацій до сімейних лікарів, вузьких спеціалістів щодо загострення хронічних захворювань та онкологів, інформує на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.